Субсидії на руки. Коли українці отримають допомогу реальними грошима? Які суми їм перепадуть? І чи вистачить коштів у держави на ці щедроти? Бюджетні мільйонери. Чи вдасться уряду знизити космічні зарплати керівників державних компаній? І які мільйони вони зараз отримують? Україна в лихоманці. Скільки життів уже забрав грип? Чи вирує епідемія в країні? І як нам захиститися від надзвичайно агресивного вірусу? Життя на паливній бомбі. Чому почастішали випадки вибухів побутового газу? Хто в цьому винен? І як ми самі легковажимо своєю безпекою? Добрий вечір, я Олексій Ліхман і з першими подробицями тижня у новому політичному сезоні. Готівкова революція. З цієї теми сьогодні почнемо. Субсидії видаватимуть на руки живими грошима. Монетизацію влада обіцяла давно, як ви пам'ятаєте, але тільки зараз вирішила перейти саме до готівкової форми. Масштаб – 6 мільярдів гривень на місяць. Проте отримати кошти зможуть не всі субсидіанти. Кому ж пощастить та хто матиме субсидію по-старому, лише на папері? Розбиралася Інна Томіна. Надурять 100%. Або вони зріжуть норми споживання, або ще щось придумають. Ось так категорично Михайло Олександров оцінює перспективи прийдешньої реформи субсидій. Каже, новини про живі гроші, себто монетизацію, зараз топ-тема серед його усіх знайомих. Тих, у кого нема грошей, оплатити комуналку. Пенсія в чоловіка 2000, а суми в квитанціях, як то кажуть, чорним по білому. Якщо 100 кВт електроенергії, це вже 100 гривень, грубо кажучи. 200 кубометрів газу, це вже 1700, так? Плюс телефон, плюс комунальні послуги, майже 400 гривень. Вода, каналізація, сміття, квартплата. От виходить, що я не вкладаюся навіть у свою пенсію. Це виходить десь 2400-2500. Із цих 2500 держава компенсує пану Михайлу більше половини – 1700. Крім того, чоловік заощадливий. Після утеплення квартири та установки нового котла зекономив 3000. Але такого вдалося досягти лише в квартирі, а от в приватному будинку субсидія ледь покриває спожите. Тут у мене, як кажуть, я в притірочку. Трошки я зекономив, але я розумний і хитрий. Я в свій час не викинув рубку. По газу у мене ось за рік 3-400 економії. Так що якщо була б монетизація, і я міг використати ці гроші, я б їх використав, допустимо, на ту ж оплату електроенергії. Тепер пенсіонер хвилюється, що і грошей на руки не отримає, і чесно зекономлене спишуть, бо не зовсім розуміє, як же відбуватиметься розрекламована монетизація субсидій. Як всі українці знають, ми розпочали з 1 січня процес монетизації субсидій, який дасть можливість кожному громадянину України отримати в грошовій формі кошти за субсидії. А кошти, які будуть заощаджені від цих субсидій, людина зможе залишити собі на власні потреби. Чиновники запевняють, для споживачів схема проста. А от держава ще має обрати, який з двох варіантів ефективніший. За півроку мають визначити, як краще людям готівку видавати. Усю субсидію щомісяця чи лише зекономлені суми в кінці опалювального сезону. Останній варіант торкнеться небагатьох. Йдеться тільки про тих, які стали субсидіантами в 2019 році. Для старих лишається все по-старому. Буде мати обліковий запис в Ощадбанку, з якого автоматом списуються ці субсидійні гроші фактично за заявками надавачів послуг, підприємств-монополістів. Тобто людина нічого фактично не знає, крім того, що їй приходить смс-ка. Проте, скільки сплачено і скільки потрібно доплатити, Ощадбанк інформуватиме через смс. Звичайні платіжки теж надсилатимуть поштою. А в кінці сезону банк має надати споживачу його залишок готівкою. Отримати гроші вживу можна буде лише у тому випадку, коли, знову ж таки, Ощадбанк відкриє
новий спеціальний картковий рахунок, на який він в інтересах конкретного споживача, фізичної особи, перерахує залишену суму коштів у тому випадку, що людина економила. Критики такої формули називають цей підхід псевдомонетизацією, бо ж перевірити, чи не нараховують тобі постачальники зайвих кубометрів чи кіловатів, буде нелегко. Люди не зможуть внести своє реальне споживання. Там, де передбачається безготівкова форма, гроші зайдуть і вийдуть автоматично. Людина до такого рахунку взагалі не буде мати ніякого відношення. В іншому варіанті держава пропонує всі субсидійні гроші щомісяця переказувати людям на платіжні картки, пенсійні чи зарплатні. Почати планують із березня. Головне, щоб витрачала ці кошти людина за призначенням. Інакше субсидії позбавлять. Основне їхнє завдання після того, як вони отримають ці кошти, вже самостійно проводити оплату житлово-комунальних послуг, починаючи за лютий у березні. За даними Мінсоцу, сьогодні в Україні 4 мільйони субсидіантів. Середній розмір допомоги – 1500 гривень. Тобто щомісяця на руки людям треба видавати по 6 мільярдів. Ми розуміємо, що передвиборчий період, тому я би все-таки оцю субсидію живими грошима вже виплачувала в квітні або в травні. Чому? Коли в нас закінчується опалювальний сезон і сума до виплати буде значно меншою. Самим великим плюсом у цій процедурі є те, що таким чином держава намагається виховати енергоощадливого споживача. Але я б не радив усім дуже радіти з даного питання. Тому що рік, два, три таким чином буде відбуватися, а потім держава візьме і прийме рішення, що, ви знаєте, шановні друзі, ми хочемо привести до реальних об'єктивних показників нові норми споживання, понизити їх. Та все ж монетизація не матиме зворотньої дії, бо ж Україна пообіцяла її вже давно. І не тільки своїм незаможним співвітчизникам, а й грошовитим міжнародним кредиторам. Інна Томіна, Богдан Савруцький і Богдан Вербицький. Підсумки тижня, телеканал «Інтер». Перші ж новини про реальну монетизацію субсидій спровокували масу політичних жартів. Гроші на руки мільйонам людей у місяць президентських виборів. Погодьтеся, це справді може звучати доволі сумнівно. Але урядовці та експерти запевняють, що це не піар. Бо, по-перше, саме цього вимагає закон про житлово-комунальні послуги. А по-друге, якщо людина отримує реальні гроші, то вона може самостійно визначати, на чому зекономити. Та чи спрацює це, давайте обговоримо з фахівцем Святославом Павлюком, експертом реанімаційного пакету реформ, який добре знається саме на темі енергозбереження. Так, пане Святославе, дякую, що прийшли. Як ви вважаєте, що саме дасть оця реальна монетизація субсидій? Чому її потрібно було вводити? Найбільший скандал, який зараз існує, ці інсинуації, які існують в медіа, про те, що це передвиборчий хід, це насправді є частина такої правди, бо нарешті люди починають розуміти, скільки вони персонально цих субсидій отримували і скільки коштує їхня послуга, яку вони отримують. І нарешті усвідомлення того, що вони починають розуміти, що вони реально споживають на десятки тисяч послуг і також на тисячі цих субсидій, породжуються інсинуації. Тому пункт номер один, чому це важливо, чому це позитив. Люди почнуть розуміти, скільки допомоги вони отримують, бо вони раніше цього не розуміли. Тобто субсидіанти де-факто не розуміють вартості послуг і не розуміють частки цієї субсидії. Вони почнуть нарешті цінувати. Тут ще є один важливий момент – мотивування людей для того, щоб економити. Люди, вони така, гомо-сапіен, взагалі така істота, що вона вміє економити лише гроші. От гроші – це субстанція, яку людина економити вміє. Тому, коли ми чітко зробимо цей лінк між грошима і енергією, ми різко скоротимо і мотивуємо людей, особливо те, що стосується в сільських місцевостях, там, де облгази постійно підштовхують людей, а ви випалюєте весь ліміт, тому що вам наступного року субсидії не дадуть. Облгази на сьогоднішній день – це вигідно? Ну, так, тому що це їхній ринок. Бо їм за цей газ платить хтось інший. Ну, тобто, очевидно, що це для них плюс. Тому ми створюємо ситуацію, за якою людям стає вигідно економити. І цими грошима, котрі вони отримують на кінці сезону, вони можуть розпорядитися. Тобто ці гроші, я би, чесно кажучи, ці гроші обмежив у використанні на дві категорії. Або енергія, або на заходи, матеріали з утеплення, там, модернізації своєї квартири. А зараз буде без обмежень. Зараз буде без обмежень. Я не думаю, що це правильно. Але загалом проблема цієї монетизації, схеми монетизації,
модернізація, яка запущена з 1 січня, вона не видається грошима реальними. Так? Тобто вона видається, умовно кажучи, банківським рахунком, до котрого субсидіант особливого доступу не має. Він має максимум інформації про те, що там відбувається. Знову, це не те, що можна пощупати і подумати, скільки цієї суми можна заощадити. Це краще, ніж це було минулі роки, але це не те, як воно б мало бути. Ще не ідеально. Так. Ви не боїтеся, що деякі люди будуть витрачати оці отримані реальні гроші зовсім не на оплату комунальних послуг? Деякі експерти і політики вже попереджають, що борг по сплаті комунальних послуг може навпаки зростати. Борг по сплаті комунальних послуг у нас і так, він постійно плаває, тобто десь в якісь місяці він росте, десь в якісь місяці він плаває. В основному це зумовлено тим, що є значна до 2-3 місяців затримка з оплатою. Тобто ви отримаєте рахунок через місяць, фактично після того, як ви спожили, і фактично його ще місяць оплачуєте. Тобто тут є, а іноді ще й забули, ще перетягнули, і воно, виходить ситуація, коли теплокомуненерго там, чи постачальники послуг отримують свої гроші через 2-3 місяці після поставленого цієї послуги, після поставленої енергії. Тим не менше, загалом всі притримуються точки зору, що платіжна дисципліна у нас є доброю. Якщо люди, не отримавши гроші, які вони мають потратити на енергію, на оплату цих комунальних послуг, не будуть платити, їх можна просто позбавляти субсидії. Я думаю, що це буде достатньо мотивацією, щоб вони припинили таку, ну, так себе вести. Зрозуміло. В уряді кажуть, що от фактично з березня по травень це буде, ну, так би мовити, експериментальний період, да, з новими субсидіями по-новому. І будуть аналізувати, що краще, живі гроші чи списання, як було раніше, за заборгованості через банки. Як ви вважаєте, є підстави думати, що після травня до літа все ж таки повернуть субсидії на стару схему? Я думаю, що тут, ну, ця схема субсидій, вона розроблялася 4 роки. Ми йшли від субсидування палива до перерахувань до клірингових розрахунків по ТКЕ, потім ми перейшли до фактично монетизованих розрахунків, не клірингових розрахунків, знову ж таки, на рівні постачальників цих послуг. Зараз ми прийшли ніби до цих оплати послуг на рівні споживача, але знову ж таки не грошима. І те, що ми не даємо людям цих грошей, створює величезну адміністративну додаткову процедуру, яку на собі тягнуть ОСББ, управителі, які зобов'язані кожного місяця розраховувати ці субсидії, частку субсидій у послугах по фактично нарахованим по спожитих об'ємах, подавати її у управління соцзахисту, в управління фінансів і в банк. Тобто ми створили процедуру, а потім банк пересилає ці гроші назад з затримкою, і ОСББ треба рознести назад по особовим рахунках. Ну, навіть звучить, тобто, страшно. Воно просто створює колосально великий і непотрібний об'єм адміністративних додаткових процедур. І ні ОСББ, ні управителі, ні керуюча компанія, вони не повинні тим займатися. Їм реально треба взяти ще по одному бухгалтеру. Як воно буде працювати до літа, я собі слабо уявляю. Тому що ОСББшники на сьогоднішній день криком кричать, що ми не маємо ким цього робити. Тому чим швидше ми перейдемо, тим більше, ну, просто людських життів ми зекономимо. Тому що, ну, реально це дуже складно це робити. Чому ми це так тягнемо? Я думаю, що Мінфін просто боїться відпустити ці гроші. Я думаю, що це питання А. Наявності цих грошей, котрі фактично треба дати дещо з авансом. Та? Тобто раніше клірингові розрахунки було простіше, але зараз ці треба туди вдути в систему живі гроші, щоб вона почала крутитися. І є оцей страх, що люди не будуть платити, мабуть. Ну що ж, будемо спостерігати, як запрацює ця система. Святослав Павлюк, експерт реанімаційного пакету реформ, був нашим гостем, відповідав на мої питання. Дякую вам за це. До побачення. Дякую. Ну, варто зазначити, що ще одна складова теми субсидій – це питання верифікації, тобто перевірки тих, хто отримує допомогу від держави. Міністерство фінансів підготувало законопроект, який має зняти всі суперечливі питання. У Мінфіні стверджують, що зараз можливі випадки, коли субсидії або пільги отримують багаті люди. Хто має дорогу власність або суттєві доходи, повинен бути позбавлений субсидій. І без верифікації цю проблему вирішити неможливо. Хоча законопроект вже готовий, коли саме його розгляне Верховна Рада – то велике питання. От уявіть собі, в цьому місяці робота депутатів уже завершилася. Відпрацювали лише один тиждень і розійшлись до лютого. Не робота просто, а мрія. Проте і за ці кілька днів голосувань нардепи дещо та встигли. Що саме, давайте подивимось. Їх не було у сусідній залі з минулого року. І здавалося, після канікул з новими силами вони мали б взятися до роботи. Проте у вівторок у залі напівпорожні ряди і поодинокі засмаглі народні обранці.
На сьогодні в сесійній залі присутні понад 20 потенційних кандидатів в президенти. Відповідно, кожен буде коригувати свій порядок денний роботи в Верховній Раді під політичний порядок денний. У коаліції низьку явку пояснили стартом виборів. Якщо люди сьогодні для себе прийняли рішення, що вони йдуть на вибори, нехай офіційна відпустка оформляться, буде чесно. Та брати відпустку ніхто не збирається. Зрештою, як і наповнювати порядок денний. Єдиний важливий документ, який ухвалили цього тижня, церковний, навздогін отриманому Томасу. Законопроект про зміну релігійними спільнотами своєї підпорядкованості. Просидівши у напівпорожній залі два дні, вчора нардепи все ж узялися голосувати за документ. Перед тим комітет оперативно вніс дві головні поправки. Перша – щодо кількості парафіян, які можуть змінювати приналежність. Друга – щодо церковного майна. Релігійні громади об'єднуються, роблять збори. І люди на цих своїх зборах в селі двома третинами голосів ухвалюють рішення про зміну релігійної підлеглості. Люди, які проголосували за таке рішення, повинні будуть це рішення підписати. Потім воно повинно бути зареєстроване. Пропонується накладати мораторій на відчуження, продажу майна цієї громади, яка вже ухвалила рішення про зміну своєї підлеглості до того часу, поки вона юридично не завершить цю процедуру. Чим менше буде, повторюся, держави в цьому, тим краще. Держава має зробити одне – це забезпечити безпеку і порядок, безпеку насамперед вірян усіх громад без винятку. У коаліції кажуть, закон потрібен, аби чітко прописати процедуру. Як має здійснюватися перереєстрація? І ключова позиція в цьому законопроекті – це те, що громади будуть вирішувати, тобто люди. Бо священник виходить на парафію, перед ним є люди. І церква – це люди, в першу чергу, а не ті, які стоять за кафедрою. У некоаліційному крилі запевняють, закон хоч і з благими намірами, та з політичним присмаком. Ми підтримуємо законопроект. В Україні повинна бути українська незалежна автокефальна помісна церква. Але ми категорично засуджуємо те, що сьогодні президент Порошенко організував по країні Томос Тур і фактично історичну подію перетворює у політичну декорацію до своїх виборів. Я вважаю, що це приниження і самої історичності моменту, і церкви. Ми, як батьківщина, вважаємо, що помісна церква в Україні має бути. Ми підтримуємо всі законопроекти, які посилюють українську державність, українську незалежність, українську духовність. Але ми ніколи не погодимося з тим, щоб дискредитувати церкву через політичні якісь однохвилинні вигоди. Та попри всі суперечки, документ усе ж проголосували вже традиційно з другої спроби. Спікер буквально вмовляв депутатів проголосувати, але в опозиції голосів не дали. Ми вважаємо, що взагалі прийняття будь-якого закону, який стосується церкви, це протирічить Конституції держави, а парламент, як законодавчий орган, він повинен дотримуватись Конституції і бути гарантом, в тому числі, разом з президентом. А, на жаль, діючий президент використовує церковну тему як елемент передвиборчої програми. Зрештою, на цьому результативні голосування закінчилися. Депутати потрохи набирають темп у виборчих перегонах. У залі мало людей, тому що дехто працює на округах, а дехто просто нічого не робить, користуючись цією нагодою. Очевидно, одна частина депутатів вже вирішила, що парламентські канікули, інша частина депутатів, особливо ті, які будуть кандидатами в президенти, вирішили, що в них вже передвиборча кампанія. Нас ж час ставлять на розтяжку. Я дуже стомилася голосувати ці просто політичні речі, які не впливають на життя, на жаль, зараз жодного українця. Ну, але лише ці речі потрапляють на сьогодні в порядок денний. І де інде потрапляють законопроекти, які потенційно можуть бути важливими? Популизм будет действительно господствовать Верховной Рады до осени включительно, а не только до конца президентских выборов. Потому что сразу после президентских выборов у нас начнется процесс выборов в Верховную Раду. Попереду у нардепів знов два тижні відпустки, але вже офіційною, оскільки 9-ту сесію нардепи урочисто закрили, а 10-ту відкриють у лютому. Лариса Зубенко, Катерина Лисенко, Вадим Свиридонов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Встигли депутати розблокувати і мораторій на торгівлю землею. Виявляється, три тижні мораторій не працював. За нього проголосували ще в грудні, але противники заборони швидко зареєстрували постанови про скасування голосування. Це такий елегантний процедурний спосіб зупинити будь-яке рішення. Поки постанови не винесуть на голосування, спікер не має права підписувати ухвалений законопроект. Отже, тільки вчора постанови провалили, і лише тепер земельний мораторій може запрацювати.
Ну чому ж Верховна Рада цього тижня працювала саме так і чого очікувати від депутатів протягом наступної сесії, яка збігається з активною фазою передвиборчої кампанії? Давайте обговоримо з Іриною Луценко, представником президента України у Верховній Раді. Пані Ірино, вітаю, дякую, що завітали до нас. Добре. Давайте почнемо з цієї дивної історії з мораторієм на землю. Навіщо голосувати мораторій щороку, я не можу зрозуміти. Бити навколо нього, ламати списи, істерики, скандали, взаємні звинувачення всіх там партій один проти одного, якщо показують останні три тижні, що навіть коли він не діє, нічого не змінюється в Україні. Пояснення елементарне. Це можливість в передвиборчий період, в кінці року, нагадати виборцям про те, що вони дуже переживають за українське село, яке гине, не буду цитувати конкретного радикального нашого депутата, про те, що це український геноцид, якщо розблокується мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Це все інсинуації і лише політичні така побрехенці. Тобто пояснюємо це лише політичним піаром. Елементарний політичний піар, тому що цей мораторій діє в прикінцевих положеннях кодексу, якому вже майже 9 років, і він буде діяти доти, поки не напрацюється низка законопроєктів, які розблокують це питання. От, до речі, пані жодного законопроекту на сьогоднішній поки день ще немає, немає. Але, до речі, я хотів згадати, що президент запропонував почати дискусію про запуск легального ринку землі. Чи можливо це з нинішнім складом Верховної Ради? Думаю, що така дискусія вже йде близько 2 років. Бакуменко, керівник Комітету з аграрної політики, наш народний депутат, сказав, що проведена низка круглих столів, напрацьовані тези, деякі на той законопроект, який може бути напрацьований в майбутньому. Звичайно, що в цьому скликанні парламенту це нереально, але цей діалог потрібно вести для того, щоб пояснювати суспільству, про що, власне, йде мова. Можемо ми говорити тільки про оренду землі, чи ми можемо говорити про віддання в заставу землі для того, щоб кредитуватися малому середньому бізнесу. І інші, і захист тих, хто придбав цю землю, чи хто може придбати. Ця дискусія потрібна для того, щоб ми зрозуміли, на яке поле ми виходимо. Але доти, поки та дискусія повністю суспільством не пройде, в цьому нинішньому складі це нереально, тому продовжуємо просто розмовляти, дискутувати і працювати. До вашої появи в студії я розповідав глядачам, що Мінфін зараз наполягає на законопроєкті про верифікацію соціальних виплат. Як скоро це питання може підніматися у Верховній Раді, як ви вважаєте? Дуже багато законопроєктів Кабінету міністрів знаходиться зараз на розгляді Верховної Ради. Внесуть, будемо дискутувати. Я хочу сказати лише одне. Питання субсидій і допомоги населенню, яке не може оплатити, наприклад, комунальні послуги в повній обсязі, вирішується тепер уже і монетизацією субсидій. Пільги – це також частина соціальної програми сьогоднішнього уряду. Але, власне, чому ми говоримо зараз про верифікацію цих пільг? Важка економічна ситуація, яка склалася. От ця верифікація – це наслідок тої важкої економічної ситуації, яка спостерігалася протягом багатьох років. До речі, однією з цих причин є газові угоди Тимошенко. Адже сьогодні-завтра буде виповнюватися 10 років з дня їхнього прийняття. Ви прекрасно знаєте, що та ціна, яка була запроваджена, $450 ще при домовленостях Путіна і Тимошенко, підсадила на газову голку Україну на багато років. Наслідком цього стали і Харківські угоди, коли потрібна була знижка на газ. Наслідком після цього стало перебування і підписані угоди про те, що Чорноморський російський флот до 42-го року буде в українському Криму. А що сталося після того? Сталася анексія Криму. Ми бачимо після того, що окупований Донбас. Фактично, передумовою цих всіх подій, коли Росія не хоче виходити з внутрішньої політики України, оці газові угоди і привели. Все ж таки, тому, давайте ближче до верифікації. Тому, власне, верифікація... Як скоро частина якась громадян, думаю, що України зможе залишитися без соціальних виплат? Я не думаю, що та частина громадян, які мали соціальні пільги і які не можуть, які мають низькі доходи, залишиться без цих пільг. Ми додали пільги і тимчасово переміщеним особам, ми оплачуємо їм житло, оренду, даємо їм можливість і компенсацію, і можливість працювати, компенсацію на проживання. Ми додали пільги і нашим учасникам АТО, і матерям, які, і жінкам, які залишилися вдовами, і дітям. Дали пільги і діткам тимчасово переміщених осіб для того, щоб вони могли і проїжджати транспортом, і для того, щоб вони могли поза чергою навчатися в вищих учбових закладах. Пільг багато і безкоштовні ліки, які на сьогоднішній день урядом фінансуються. Я думаю, що цей перегляд приведе лише до справедливого перерозподілу
можливостей держави для підтримки, будемо сподіватись. Закон, який врегульовує переходи церковних громад, ухвалили цього тижня. Чому так саме зараз? І що ви можете відповісти тим критикам, які розмухують скандали, попереджають про що це може посилити конфлікти у суспільстві? Наслідком передумовою прийняття цього закону — це та подія, яка відбулася 6 січня. Україна від Вселенського патріарха отримала грамоту на те, що ми маємо тепер свою українську незалежну православну церкву, рівну серед 15 інших православних церков в різних країнах: в Болгарії, в Румунії, в Росії, в Молдові, в Польщі, в країнах Прибалтики і так далі. Для того, щоб мати можливість релігійним громадам переходити від одної церкви до іншої, так звану підпорядкованість в канонічних і в організаційних питаннях, наприклад, хтось хоче залишитися в Московському патріархаті, центр управління якого знаходиться в Москві, а хтось хоче перейти в Українську православну церкву, центр управління якого знаходиться в Києві, для того, щоб відбувся такий міжконфесійний мір, щоб не було збійок, щоб не було інсинуацій, депутати запропонували цим релігійним громадам прозорий механізм переходу чи залишення в тій чи іншій релігійній громаді тої чи іншої підпорядкованості в Україні чи за її межами. Мало того, для того, щоб зберегти можливість цій громаді мати своє майно при переході, чи при тому, як вони залишаться в попередній релігійній громаді, 18 статтю закону про свободу совісті і релігійні організації введено заборону на відчуження майна в цей перехідний період, коли будуть зареєстровані нові статути, чи коли громада вирішить залишитися в цій церковній релігійній громаді того ж Московського патріархату. Мета одна. Після того, як в Україні утворилася нова незалежна українська церква, ми хочемо зберегти міжконфесійний мир. Тобто, навпаки, унеможливити конфлікт і захистити будь-які конфесії. Дякую, я все зрозумів. Пані Ірино, розпочинається активна фаза передвиборчої кампанії. Як ви вважаєте, наскільки дієздатним може бути парламент у найближчі кілька місяців? Там кілька десятків лише кандидатів у президенти можна буде нарахувати. Я думаю, в першу чергу, основні ключові задачі. Я думаю, що початок нової сесії ми почнемо з голосування за стратегічний курс України, зміни до Конституції, ЄС, НАТО. Я думаю, що воно буде проголосовано і дасться більше, ніж 300 голосів. Обов'язково будуть проголосовані всі соціальні питання, про які ви говорите. І їх накопилося дуже багато. І ми, до речі, знаходимо постійно консенсус в залі з цього приводу. Дуже багато аграрних питань, які захищають фермерів, малі фермерські господарства. Взагалі сільськогосподарська тема знаходить достатньо серйозну таку консолідацію. Не забувайте, що ми прийняли закон про національну безпеку України, де є 4 ключових моменти, які ми маємо на сьогоднішній день вирішити. Це ввести цивільний контроль над Службою безпеки. Ми маємо обов'язково зробити прозорими закупівлі в оборонному і безпековому секторі. Ми обов'язково маємо внести зміни про державну таємницю, про розвідку і багато-багато інших питань. Тому питання національної безпеки і оборони, а таких законів дуже багато, близько 20, соціальні питання, питання аграрні, питання екології, повірте, знаходять дуже багато спільників. І всі ті кандидати в президенти, які присутні сьогодні в парламенті, зацікавлені в тому, щоб суспільство жило краще. Щось таки, робити хоча б протягом своєї передвиборчої кампанії. Хоча б щось робити. Вибачте, скажу саме так. Ну що ж, планів у вас безліч, це зрозуміло. А от про коефіцієнт корисної дії цього парламенту поговоримо з вами вже наступного разу, про все розкажемо нашим глядачам. Дякую вам, Ірина Луценко, представник президента України у парламенті, відповідала на мої питання. Євросоюз звинуватив Україну у порушенні угоди про асоціацію. Все через експорт лісу-кругляку. Наша держава послідовно обмежує вивезення за кордон необробленої деревини. А от ЄС вважає таку політику порушенням торговельних правил. Це питання принципове для більшості українських політиків. Вони вважають, що відсутність обмежень експорту лісу-кругляку знищить деревообробну галузь у самій країні. А це означатиме втрату тисяч робочих місць та десятків мільярдів гривень щорічно. Тепер за вимогою Брюсселя цю суперечку будуть вирішувати на двосторонніх консультаціях між Україною та ЄС. Там наполягають, що Київ пообіцяв не обмежувати торгівлю. Це подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у нашій програмі. Бюджетні мільйонери.
Чи вдасться уряду знизити космічні зарплати керівників державних компаній? І які мільйони вони зараз отримують? Україна в лихоманці. Скільки життів уже забрав грип? Чи вирує епідемія в країні? І як нам захиститися від надзвичайно агресивного вірусу? Життя на паливній бомбі. Чому почастішали випадки вибухів побутового газу? Хто в цьому винен? І як ми самі легко важимо своєю безпекою? Триває реєстрація кандидатів на посаду президента України. Бюлетені на виборах у березні можуть бути рекордно довгими з кількома десятками учасників. Наразі є відомості про реєстрацію 10 кандидатів у президенти. Серед них Анатолій Гриценко, Сергій Каплін, Андрій Садовий, Ольга Богомолець та Валентин Наливайченко. Це ті політики, чиї документи члени Центрвиборчкому уже встигли розглянути та затвердити. Вчора документи до ЦВК подав засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Разом із політиками до ЦВК прийшли і соратники. Рішення про реєстрацію очікується вже наступного тижня. Загалом процес реєстрації кандидатів у президенти завершиться 8 лютого. Петро Порошенко сьогодні у Черкаській області вшанував пам'ять першого митрополита Української автокефальної православної церкви Василя Липківського. Президент підкреслив, що Василь Липківський боровся за самостійність Української церкви на початку ХХ століття. Тепер у Черкасах є й пам'ятник цьому видатному діячу. 100 років по тому ми з вами не лише його блаженство і президент, а ми з вами, кожен з вас, здійснили мрію і завершили справу всього життя митрополита Василя. Справедливість по відношенню до митрополита відновлено. А українська церква, автокефальна, помісна, православна церква України, постала серед рівних інших православних церков світу. 15 зірочок помісних церков, а й найяскравіша зірка, найважливіша для нас, українців, сьогодні серед цього сузір'я. До відкриття пам'ятника Василю Липківському у Черкаси привезли і томос про створення православної церкви в Україні. Взагалі томос протягом цих зимових тижнів побував вже у низці міст разом із президентом Петром Порошенком. Як це було та чому має значення, давайте подивимось. Томос – слово, яке донедавна мало хто знав, стало найбільш популярним в українських інтернет-пошуковиках минулого року. А вся історія почалася торік у квітні. За ініціативи президента Верховна Рада звернулася до Вселенського Патріарха із проханням надати автокефалію Українській церкві. А томос – документ, який це засвідчує. Жовтень, Стамбул. Після триденного засідання синоду Вселенський Патріарх погодився надати томос. Грудень, Київ. На об'єднавчому соборі оголошують про створення єдиної православної церкви України і обирають предстоятеля митрополита Епіфанія. Кафедральним собором новоствореної церкви стає Михайлівський Золотоверхий. Січень, знову Стамбул і завершення історичної події. Символічно на Різдво Україна отримує томос. По нього до Туреччини прибула ціла делегація. Новообраний митрополит, перші особи держави, політики і десятки журналістів. Отже, Православна церква України постала офіційно. Звісно, з точки зору Константинополя. Чи визнають інші православні церкви рішення патріарха Варфоломія – поки питання. Томос дав менше, ніж очікували. Приміром, не патріархія, а митрополія. Саме за таким сценарієм незалежну церкву створювали і в Болгарії. Найсуттєвіші питання новій церкві вирішувати доведеться тільки спільно з Константинополем. Важливо, що функціонувати за кордоном нашої держави українській церкві томос не дозволяє. Це за Вселенським патріархатом. Також у користування Константинополю передано Андріївську церкву у Києві. Без змін продовжує діяти й Українська православна церква під предстоятельством митрополита Онуфрія. Тим часом президент вирушив у турне Україною з томосом. Найперше Петро Порошенко разом із патріархом Філаретом побували у Рівному. Потім були Вінниця та Луцьк і Київщина. Ось таку інтеграцію церковної тематики у політичне життя послідовно і жорстко критикують в опозиції. Там не погоджуються і з діями президента, і з рішеннями Верховної Ради, яка намагається врегулювати по-новому відносини у церковній сфері. Чому? Давайте послухаємо аргументи.
Абсолютно цинично, когда действующий президент использует церковную тему, которая должна быть отделена от государства, от власти, как элемент своей предвыборной программы. И вот эта эксплуатация церковной темы, нагнетание вражды, нагнетание раскола в обществе, это очень опасно. Потому что религиозный конфликт – это самый плохой, тяжелый, затяжной конфликт, который бывает в обществе. Почему занялся парламент церковными законами, понятно. Это продолжение так называемого «Тома Стура» и участие в предвыборной программе действующего президента. На самом деле это все будет отменено. Эти законы будут отменены после смены власти, потому что они противоречат Конституции, не имеет права власть вмешиваться в церковные дела. И как только будет проведена смена власти, то будет принят один закон, я лично буду его инициатором, который будет гласить три фразы. Первое. Государство, согласно Конституции, не вмешивается в дела церкви, а политики участвуют только в делах церкви, как простые миряне. И не имеют права принимать решения, которые будут влиять на позицию церкви. Я иду в президенты и подал документы, потому что это настоятельное требование наших граждан, тех, которые нас поддержали на парламентских выборах, и с которыми мы общаемся постоянно. Люди требуют остановки войны, у меня четкая программа, как это сделать, невзирая там на все рейтинги, невзирая на все там политические возможные втраты, но считаю, что это то, что без чего решение мира... Страна не имеет права, не может даже двигаться вперед. Второе – это реальный сектор экономики. Поддержка производителя, восстановление промышленности, поддержка социально незащищенных людей. Ветеранов, пенсионеров, матерей-одиночек, возрождение рождаемости, увеличение. Все эти вопросы, которые тоже требуют решения, которые сегодня за бортом сегодняшней власти, за бортом внимания сегодняшних руководителей, а это требования людей. Борьба с коррупцией. Должна быть политическая воля для того, чтобы реально прекратить воровать, и страна начнет подниматься с колен. Вот все эти вопросы, это, в общем-то, даже не программа, которую выдумал кто-то из технологов. Это то, что говорят люди. Вот с этим я иду на выборы. Прощавайте мільйони. Керівництво «Нафтогазу» має вгамувати свої зарплатні та преміальні апетити. Таку умову ставить прем'єр Володимир Гройсман для продовження контрактів з нинішніми очільниками компанії. Адже 22 березня закінчуються п'ятирічні договори з правлінням «Нафтогазу». Щоб подовжити роботу Андрія Коболєва та інших, в уряді пропонують прийти до нових умов оплати праці. Має бути ринкова заробітна плата, але не захмарна. А винагороди, які будуть в цьому контракті, мають бути повністю залежні від успіхів роботи компанії. Я маю на увазі те, що якщо виконаний план по збільшенню добичі українського газу, тоді зарплата може бути дещо вищою. І бонуси вищі. Але не «Нафтогазом» єдиним. В Україні є цілий прошарок державних менеджерів, які можуть цілком легально за рахунок бюджету стати мільйонерами. Хто ці люди та скільки вони заробляють, нагадає наша довідка. Кому в Україні жити добре? Хто вони – мільйонери на казенному утриманні? Лідерство серед державних товстосумів упевнено отримують керівники «Нафтогазу». Їхні зарплати – мільйони гривень, а премії – мільйони доларів. Зарплати та статки інших значно скромніші, хоча уяву пересічного українця теж вражають. Ігор Смілянський – генеральний директор «Укрпошти» і один із небагатьох топ-чиновників, які не приховують своїх офіційних заробітків. Його щомісячна зарплата – понад 300 тисяч гривень, тобто більше 10 тисяч доларів. За європейськими мірками – не найбільша зарплата топ-менеджера. Та в українських реаліях сума солідна. Настільки, що навіть прем'єра непокоїть. Ще наприкінці минулого року Володимир Гройсман обіцяв приземлити космічні зарплати державних управлінців. Та чи вдалося? Принаймні, за інформацією
розуміє, в «Укрзалізниці» цьогоріч зарплати навпаки зростуть. Наглядова рада компанії схвалила фінансовий план, за яким управлінці отримуватимуть втричі більше. Члени наглядової ради – по півмільйона гривень, а керівники – більше 100 тисяч. До речі, заробітки державних багатіїв інформація для широкого загалу часто засекречена. А тому й чутками обростають. Приміром, ходили легенди про мільйонні доходи польського легіонера, екс-очільника «Укрзалізниці». Та скільки заробляв в Україні Войцех Бальчун, точно невідомо. Натомість зарплата його земляка Славоміра Новака, який керує «Укравтодором», відома. Принаймні, за інформацією з єдиного держреєстру декларацій, він заробляє понад 300 тисяч гривень. Приблизно стільки ж мають керівники Національного банку. До слова, вони значно збільшили свої оклади восени 2017-го. Такі високі зарплати хоч і шокують декого, мають стримувати корупційні апетити. Тому в керівників антикорупційних відомств зарплати більше 100 тисяч гривень. Так само будуть отримувати й судді антикорупційного суду. А от в Кабміні і на Банковій зарплати значно скромніші. Петро Порошенко за президентство щомісячно отримує близько 30 тисяч гривень. У прем'єра Володимира Гройсмана майже 40 тисяч. А от спікер Андрій Парубій ще багатший. У нього понад 40. Загалом наші депутати отримують державної скарбниці в районі 30 тисяч. Плюс ціла низка привілеїв і державних пільг. До того ж, майже усі вони, люди, і так далеко не бідні. І на одну зарплату точно не виживуть. Чи є вигода для держави від таких високих зарплат і премій? Та наскільки їх можна знизити? Давайте обговоримо це з нашим гостем Олегом Устенком, відомим економістом та президентом Гарвардського клубу України. Пане Олеже, як завжди, радий вас бачити. Дякую, що завітали. Ваш прогноз. Погодиться нинішнє керівництво «Нафтогазу» на працювати в умовах значно нижчої оплати, ніж це було попередньо, ну, як вимагають у Кабміні, власне. І чи буде таке зниження справедливим? Ну, для них точно ні, а взагалі? Я би ось що сказав. Я би сказав, що любая заробітна плата, вона завжди базується на так називаємій альтернативній стоїмості. Якщо ти заробляєш здесь 2 мільйони, а в другому місці тебе предлагають 5 мільйонів, то ти втрачаєш 3 мільйони. Ну, у мене великі сумніви состоять в тому, що глава «Нафтогаза» или весь топ-менеджмент «Нафтогаза», равно как и многих государственных компаний, в реальности стоит тех денег, которые им платят. У меня есть сомнения, уйди они в частный сектор или на другие предприятия, там, даже зарубежные предприятия, смогут ли они зарабатывать точно такие же деньги. Поэтому их opportunity cost, вот эта альтернативная стоимость, сейчас она в минусовой зоне находится. То, что они получают сейчас, это уже премиальные деньги по сравнению с тем, сколько бы им платил рынок. Это первое. Второе, все-таки не забывайте, что мы говорим про... Тобто можно резать сміливо, не боючись, что втратимо такі цінні кадри. Я думаю, что рынок большой, и, в общем-то, по большому счету говоря, можно искать и другие. Так, подруга, я перебив вас. Второй момент, в общем-то, стоит не забывать, что когда у тебя есть достаточно высокая заработная плата, скажем, если речь идет более чем 100 тысяч долларов в годовом измерении в год, то, скорее всего, 110-120 ты не чувствуешь отличия. Но когда у тебя есть зарплата миллион долларов в год, то каждый последующий миллион, он, конечно, тебе привлекателен, и, скорее всего, ты бы его хотел получить, но он, опять-таки, не делает разницу в уровне твоей жизни. Потом тоже не забывайте, что, в общем-то, речь же идет все-таки про государственные компании, где владельцем является не отдельно господин Коболев или отдельно наблюдательный совет «Нафтогаза», равно как и других государственных компаний, «Укрпочта», например, если мы думаем, или «Укрспирт», если думать по поводу государственных компаний, где тоже достаточно высокие заработные платы, они чуть ниже, чем в «НАКе», но они тоже достаточно высоки. Ведь там же есть еще другие мотиваторы. Ты улучшаешь резко свое резюме, значит, впоследствии ты можешь уйти в частный сектор, имея более высокую заработную плату. А потом, по большому счету говоря, если вы посмотрите, вот есть такой клуб, называется клуб Лиги Плюща, топ-университеты Соединенных Штатов Америки. Вот я делал недавно такое исследование и посмотрел, что 0,5% выпускников вот топовых университетов, по крайней мере, Соединенных Штатов Америки, получают суммы, вот соизмеримые с теми суммами, которые получают в НАК «Нафтогазі». А поверьте, что там люди работают. Ну, добре, а як взагалі визначити оптимальний розмір оплати праці для таких керівників державних установ? Opportunity cost, альтернативная стоимость. На інші країни дивитися. Наприклад, ви можете смотреть другие страны. К слову сказать, если вы посмотрите скандинавские страны, аналогичные компании, которые работают в секторе
газа и нефти, вы увидите, что их заработные платы просто в разы меньше. Любая заработная плата такого топа, она складывается из фиксированной суммы, плюс какие-то дополнительные компенсаторы, бонусы. Но, как правило, это не слишком уж так сильно отличается и так выбивается за грани разумного, если мы говорим об экономике той или иной страны. Ну, вот, к примеру, там размер премии, который в Накнефтегазе дали, это 1,2 миллиарда гривен, если в гривны переводить, вот по тому курсу, который был чуть ниже, чем сейчас курс. Ну и представьте себе, что это, например, соизмеримо с программами лечения детей Украины, всей Украины. И тут же заработная плата, это, конечно, важный экономический фактор. Я как экономист, я считаю, что это важно. Но есть и другие мотиваторы. И плюс все-таки не надо забывать о социальной справедливости. В нищей стране надо платить. Я переведу доступно, ви дипломатично не скажете. Трохи заїлися. Да? Давайте продовжимо розмовою нашу бесіду ще на одну тему, яку варто обговорити. Голова Нацбанку Яків Смолій заявив, що очікує в цьому році кілька траншів від МВФ, загалом більше ніж на 2,5 мільярда доларів. Амбіція зрозуміла, але чи реалістична? Звісно, завдяки кредитам від фонду резерви Нацбанку вже досягли п'ятирічного максимуму, це майже 21 мільярд доларів, але і повертати треба значну суму. Тільки у найближчі два роки Україні доведеться виплатити майже 12 мільярдів доларів зовнішнього боргу, плюс забезпечити фінансову стабільність усередині держави. І ми тут продовжимо розмову з Олегом Устенком, відомим економістом, президентом Гарвардського клубу України. Пане Олеже, от ви вірите взагалі, що Україна справді отримає оці два транші МВФ? Я би ось що сказав. В цьому році нам треба 9,1 мільярда доларів иностранных денег в иностранной валюте для того, чтобы гасить наши затраты здесь внутри страны и выплачивать за пределы страны. То есть у нас есть часть долга, который делали в Украине внутренней, когда гривне не верили, то его делали в долларах Соединенных Штатов Америки. 9,1 миллиарда – это потребность выплаты на этот год. Есть еще дополнительная потребность, которая идет от частного сектора, есть еще потребность, которая идет от того, что у нас есть торговый дефицит. Все вместе около 12 миллиардов долларов. Поэтому, когда мы говорим 12 миллиардов долларов потребность на этот год, а МВФ, как вы правильно говорите, 2,6 миллиарда, очевидно, этих денег не хватает. Власть абсолютно очевидно мотивирована на то, чтобы, насколько это возможно, выгрести все, что можно и от Международного валютного фонда, и от европейских стран. Структур. И, в общем-то, может быть, это неплохо, если бы у нас проходили реформы. Но, с другой стороны, надо... Главное питание, чем мотивован в этой ситуации Международный валютный фонд? Я бы сказал вот что. Откровенно говоря, я не очень верю, что даже при такой колоссальной потребности, которая есть в валюте, что сотрудничество с фондом будет продолжено эффективно на протяжении этого года. И вот почему. Я не верю, что после первого транша, который мы, возможно, получим в этом году до мая этого года или в мае этого года, после этого будет продолжение этого истории. Во-первых, Украина никогда не заканчивала свою историю с Международным валютным фондом, доводя ее до логического конца. Примером может быть прежняя программа. А потом мы должны ответить на себя на вопрос. Мы действительно реалисты, которые верят в то, что до мая правительство пойдет на увеличение еще раз тарифов. Представьте себе, что для этого резолюция должна быть подписана, там, скажем, где-нибудь это в апреле. То есть между первым и вторым турами президентских выборов вдруг появится вот такое такая вещь. Ну, не дуже популярное решение для выборца. А потом у нас осени выборы уже парламентские. Правда. В мае должна быть заполнена такая матрица, которая идет в приложениях к меморандуму с Международным валютным фондом о не просто передачи дел в антикоррупционный суд, а о том, кто точно посажен, какие дела уже были разобраны и кто посажен. И это речь не идет о мелком региональном уровне. Речь идет министр, замминистр, вице-премьеры. Мы верим в то, что это произойдет. Если да, тогда да, тогда будет второй... А у нас же реально сидят там кілька чиновники дуже середньої ланки, максимум областного якогось рівня. Насколько я понимаю, в прошлом году по всем антикоррупционным делам смогли забрать в государство, в доход государства около 10 тисяч доларів. Ну, тобто перед виборами навряд чи Я, откровенно говоря, не очень верю. Тогда, конечно, возникает вопрос с точки зрения финансовой стабильности. Как выдержать финансовую стабильность, если у тебя нет МВФа? И вот тогда это серьезные вопросы. У нас реально про то, как выживать, думает народ, а политики частіше думают про то, как перемагать на выборах. Дякую вам за эти відповіді. Президент Гарвардского клуба Украины Олег Устенко відповідав на мои питання. Ціна Брекзиту.
як розлучення із Європою заводить Британію у глухий кут політичної кризи. Скільки може заплатити Лондон і чи вдарить це по Україні? Україна в лихоманці. Скільки життів уже забрав грип? Чи вирує епідемія в країні? І як нам захиститися від надзвичайно агресивного вірусу? Життя на паливній бомбі. Чому почастішали випадки вибухів побутового газу? Хто в цьому винен? І як ми самі легковажимо своєю безпекою? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Витримали люди, не витримав бетон. Цього тижня Україна вшановує пам'ять оборонців Донецького аеропорту. Оборона тривала 242 дні та стала однією з найгероїчніших і найтрагічніших сторінок у цій війні. Це подвиг, про який уже знімають фільми та пишуть книжки. В ДАПі загинула сотня бійців і професійних кадрових військових, і добровольців. Одним словом, кіборгів. Ірина Баглай розкаже про тих, хто вижив в аеропорті, і про тих, хто допомагав їм вижити. Осінь 14-го. Ці кадри мої колеги Сергій Дубінін, Руслан Сміщук зняли у самому Донецькому аеропорту. Тоді оборона ДАПу вже перетворювалася на пекло, і заїзди туди були грою зі смертю. Бойові машини неслися по злітці до терміналів під прицільним і постійним вогнем ворога. Доля бійців була у руках водіїв БТРі. Это называется СПГ. А це вже 13 жовтня і відео зняти колегами із Вавилону 13. Майк, я Марко. Отработайте от меня и на восток всю полосу. СПГ, пулемет, недолго, очень прицельно. Это я Майку докладываю сейчас в Пескі. Слухаючи цей запис радіоперемовини з своїм командиром Максимом Миргородським, тепер уже начальник патрульної поліції України Євген Жуков ніби знову стає ротним 79-ї окремої аеромобільної бригади – маршалом. Він кіборг. Керував обороною старого терміналу, відомим став після публікації у Фейсбуці. Я подивився, куча роликів записують там, вони стріляють, мотороллер там, гіві, всі там кричать, молодці, всі там розказують, аеропорт наш, я дивлюсь, а наше де відео? Я ж зареєструвався в Фейсбуці на війні, щоб розказувати, як ми тут воюємо. Вони були очима нашої артилерії на лінії вогню і били влучно, відсікаючи масовані та масштабні атаки окупантів. Маршал, сигарети після нашої на близнеці прийом. Грач, сигарети та гради. Кількість снарядів, які розривалися щодня, не рахували. Так кажуть, доходило до тисячі з обох сторін. Тоді у ДАПі бійці, яких за незламність сам ворог назвав кіборгами, не вважали себе героями. Для мене була така важка чергова задача. Я навіть і не задумувався, за чим ми його держимо. Кілька місяців вони тримали противника у страху. Самі були на межі людських можливостей. Іноді без їжі і без води, при цьому знаходили сили для жартів. Ми десь там сміялись, щось таке розповідали, але пити так хотіли, що я ніколи не забуду такий момент, коли така жажда, що пили воду з батарей. От. Всю з батарей випили з таких маленьких гільз з-под АГС. Серед бойовиків ширилися легенди і про чисельність українських бійців, і про їхні надлюдські можливості. Бій за аеропорт вже перейшов у політичну площину. На його штурм кидали найкращі російські спецпідрозділи. Там, на злітці, вони і залишилися. Професійні кадрові військові і добровольці – усі вони кіборги, які діяли як єдиний організм. Це злагоджена, організована взаємодія між всіма підрозділами. Аеропорт – це ця артилерія, що стоїть на 20 кілометрів від нас, яка стріляє по задачам нашим, по нашій наводці. Це також аеропорт, це ці теж козаки, ці кіборги. Це танкісти, це водії різного транспорту, від КАМАЗів до БТРів, це медики, які там стояли на старті. Оля Башей, серед військових кроха. Саме вона тоді у Пісках у своїй тендітній долоні приймала поранених бійців із аеропорту. Парамедик на фронті, у мирному житті – помічник нотаріуса. На війні з 14-го року, на її рахунку – сотні врятованих життів. По бортовому журналу це 700 чоловік. Это с 14-го года июля месяца по май месяц 15-го. Найважчий тиждень, згадує Оля, під ДАПом почався з 13 січня.
коли впала метеорологічна вежа. Они назвали это вторым Сталинградом. Мы практически не спали вообще. Мы вот все эти 6-8 дней. За той час з-під аеропорту медики вивезли 120 поранених. Єдиним лікарем, який лишався у ДАПі, був Ігор Зініч. Його ротація була найдовшою місяць безвиїзно. У госпіталях лікарі не могли повірити, що першу допомогу кіборгам надавав простий фельдшер під обстрілами майже у темряві. Много иностранцев, врачей, это Америка, это Германия, это еще откуда-то были. И у них всех стоял один вопрос. Как заинтубировали, как, кто? И я когда им сказала, что вот ребенок, которому там 25 лет, да, он фельдшер, они были в шоке. То есть они тоже сказали, что у этого парня большое будущее. Ну просто его глаза... Когда просто ты смотришь в эти глаза, когда он... Не просто утонуть можно было, они такие чистые. Нам доводиться ненадовго перервати інтерв'ю. Згадуючи Ігоря, загартована на фронті кроха не може стримати сліз. Хоча і бачились вони лише кілька годин. Они сразу там становятся очень близкими. Весь інший час тримали постійний телефонний зв'язок. Чергове СМС-повідомлення Оля отримала 16 січня. В той день ми виїхали, він мені сказав, що... Они чувствуют, что их чем-то травят. Я говорю, берите салфетки, пусть пацаны прикладывают просто к рту или сам прикладывай, пусть они этим дышат. Останнє повідомлення було про те, що Ігор сам поранений. Последняя смс, після того, як він сказав, що він ранен, він мені написав, що я опустила руки. Кроха збиралася сама в аеропорт рятувати Ігоря і бійців, але наступної доби ДАП упав. Зініч загинув. Евакуація стала неможливою. Про Ігоря згадує десантник офіцер Віталій Любенко. Допомогу надав мені, так би мовити, герой України, покійний Ігор Зінич з позивним «Псіх». Віталій до останнього залишався в аеропорту. Заїхали ми в повністю розвалене здання. Все, що можна було з мусору зложити, те і зложили. Суттєві обстріли почалися вже з 9 числа, починаючи, коли почали виїжджати танчики. І прямо наводочкою розбирати наші приміщення. 13 числа завалили вишку спостережно. Наші очі. Осліплим десантникам доводилося виходити на смугу, щоб стримувати ворога. Тоді Віталія і було поранено. Єдина думка, яка промайнула на той час, якщо я тут залишуся, то я тут залишусь назавжди. Взяв автомат в руки і побіг. Щось так уберегло мене. Якісь сили невідомі. І перед виїздом в аеропорт, перед війною, мені дитина подарувала, мій старший син подарував такий талісманчик, який я до сих пір не знімаю. Оберіг. Потім долі наших героїв, об'єднаних ДАПом, склалися по-різному. Маршал Євген Жуков зараз далеко від лінії фронту, але залишається на службі. Тепер під його командуванням 15 тисяч патрульних. Можете назвати мене командуючий теж. Оля Башей працює за своїм фахом, юристом у мечеті і допомагає фронту. Я все-таки дала себе слово, що я буду їздити, поки війна не закінчиться, я буду спасати, поки у мене є на це сили. Віталій знову на фронті. За 4 роки він рідко був вдома і не помітив, як його сини вже стали справжніми козаками. Так як я офіцер, мушу захищати територію України. І 242 дні оборони ДАПу для наших героїв і всіх кіборгів – це перемога, хоч і високою ціною. Скільки воїнів цього дня загинули на фронті за 4 роки війни? Скільки разів лунатиме дзвін пам'яті сьогодні? 20 січня в нього битимуть 50 разів. Імена полеглих побратимів першими згадують кіборги, розповідаючи про оборону ДАПу. Але на фронті саме народився вислів. Не будемо плакати через те, що їх вже нема з нами. Будемо радіти, що вони були у нашому житті. Ірина Баглай, Геннадій Вівденко, Геннадій Анікієнко, Дмитро Раскольніков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Бойовики на Донбасі не припиняють обстріли українських позицій. За даними штабу операції об'єднаних сил, ворог більше 10 разів відкривав вогонь. Один український військовий отримав поранення. Де цього тижня на фронті було найгарячіше, знає наш військовий кореспондент Геннадій Вівденко.
Цього тижня напруження на Донбасі зросло. 16 січня в районі Троїцького, це на межі Луганської та Донецької областей, колона наших бійців під час передислокації потрапила у засідку. За нашими даними, противник двічі вистрілив з комплексу протитанкових керованих ракет. Одна з них влучила у вантажівку нашу. Серед наших хлопців є поранені. Та одразу після нападу українські бійці відкрили вогонь у відповідь. Втрати противника уточнюються, а на кілька кілометрів північніше на лінії оборони Попасне Золоте після провокації вдалося знищити склад боєприпасів ворога. На передньому краї обстановка повністю контрольована, резерви готові у випадку посилити наших бійців на передньому краї. От така підтримка засвідчує повне володіння ситуації командирів військових частин і батальйонів і повністю свідчить те, що ворогу не вдасться провести будь-які провокації навіть більш широкого масштабу. На Донецькому напрямку наші бійці знищили вантажівку противника з боєприпасами. Це спричинило детонацію у сусідніх ворожих підрозділах. П'ятеро російських найманців загинули. За даними розвідки, ще чотирьох найманців ліквідували на Донецькому напрямку. На жаль, двоє наших бійців були поранені на лінії Новомихайлівка, Мар'їнка, Красногорівка. Це був снайперський обстріл. В Красногорівці снайпер влучив у плече одного нашого військовослужбовця. І в Новомихайлівці теж це був снайперський обстріл. Та наші снайпери у рамках контрснайперської боротьби відкрили вогонь у відповідь, знищили одного ворожого стрільця. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Подробиці тижня, телеканал «Інтер» із Донецької та Луганської областей. Московський суд цього тижня продовжив арешт полоненим українським морякам до квітня. Причому засідання відбувалися у закритому режимі. Це було вимогою російської спецслужби ФСБ. Адвокати бранців клопотали про перенесення слухань до військового суду, оскільки моряки є військовополоненими, але отримали відмову. Тим часом у цивілізованому світі не залишилось уже, мабуть, жодної політичної інстанції, яка б не звернулася до Росії з вимогою звільнити наших моряків. Ось тільки напередодні речник Європейської служби зовнішніх зв'язків зробила заяву про негайне та безумовне звільнення полонених. У заяві наголошується, що представництво ЄС в Москві, а також усім 15 дипломатичним місіям Євросоюзу в Росії, відмовили у праві спостерігати за судовим процесом. Отже, у Брюсселі закликають Росію ще й забезпечити консульський доступ до полонених та медичну допомогу тим із них, хто її потребує. Давайте саме з цієї теми розпочнемо розмову з політологом Володимиром Фесенком. Він добре, завжди поінформований, зараз виходить на зв'язок з нашою студією. Пане Володимире, вітаю вас. Ну, скажіть, якого ще тиску на Росію не вистачає, аби домогтися звільнення захоплених моряків? От що ще можна зробити для цього? Вітаю вас. На жаль, немає якихось додаткових надзвичайних інструментів, які б могли зараз кардинально змінити ситуацію. Скоріше за все, питання буде вирішуватись або після президентських виборів, або по завершенню цього судового процесу, коли буде якесь судове рішення і може бути розпочата процедура обміну. Добре, а чи вірите, чи достатньо можливостей у наших консулів у Росії для допомоги полоненим українцям? Ну, я сподіваюся, що такі можливості є, але досвід по наших громадянах, політв'язнях, які зараз знаходяться в російських тюрмах, свідчить про те, що не завжди наших консулів допускають до них. І, безумовно, обмежень дуже багато. Навіть не завжди, скажімо так, дають можливість використати їх дипломатичний статус для контактів, для допомоги, для передачі якихось речей і так далі. Але я думаю, що наші консули роблять все, що можливо, от за тих умовах, в яких вони знаходяться. Сьогодні з'явився досить неочікуваний коментар Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії. Мовляв, Кремль погодився направити до Керченської протоки німецьких та французьких спостерігачів. Схема роботи такої місії і правові підстави поки не зрозумілі. За словами Лаврова, Москва відповіла на прохання Ангели Меркель дозволити німецьким фахівцям подивитися, як здійснюється прохід суден через Керченську протоку. Потім до цього прохання додалося ще й уточнення про представників Франції, які також можуть спостерігати за ситуацією. Після
після зустрічі в Києві зі своїм німецьким колегою цю тему прокоментував Павло Клімкін, міністр закордонних справ України. Росія за визначенням не повинна отримати змоги маніпулювати моніторингом, щодо якого ми досягнемо згоди. Тобто, наприклад, спроба Росії затягнути фахівців Німеччини і Франції до Керченського порту і таким чином політично намагатися легалізувати окупацію Криму за визначенням неможливі. Ну і, звичайно, для нас аж ніяк не припустимо сам факт і сама ідея отримання згоди окупанта до окупованої території. Ми продовжуємо розмову з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, от що це за дивна заява Лаврова про те, що Кремль погоджується допустити німців та французів у Керченську протоку? Яким може бути формат такої місії? Ну і взагалі, що відбувається, як ви вважаєте? Ну, насправді це спроба зробити таку подвійну гру і розколоти єдиний фронт, єдину лінію спротиву російським намаганням прикрити Керченську протоку, ну і закрити для України Азовське море. Вони намагаються відділити німців і французів від інших учасників переговорів, зокрема від України. Іде така подвійна гра. З німцями і французами заграють, демонструють конструктивність. От в даному випадку їм демонструють, що нібито можна проходити через Керченську протоку всім судам. Але українців не допускають. І нормального системного моніторингу немає. Ну от пан міністр сказав, що є ще одна мета, хоча б, знаєте так, напівформально легалізувати російський статус Криму, тому що Європа не визнає російський статус Криму. Але якщо високопосадові дипломати Німеччини і Франції будуть відвідувати Керч, то тоді Росія це може вважати, що вони таким чином визнають, що це територія Росії. Та, тобто така багатоходова комбінація з боку Росії, щоб закріпити свій контроль над Керченською протокою. Я думаю, що дуже важливо зберегти єдиний формат переговорів, щоб Україна контролювала Керченську протоку. І щоб не було таких, знаєте, сепаратних переговорів. Зрозуміло. Дивіться, перед Новим роком було дуже багато варіантів нового тиску на Росію у зв'язку з намаганнями заблокувати акваторію Азовського моря. Що відбувається зараз? Чи реально домовитись про, ну, так званий Азовський пакет санкцій проти Росії? Думаю, що поки ні. В Європі було очевидно, що завдання, ну, майже максимум, продовжити санкції проти Росії взагалі. Оскільки деякі європейські країни, вони висловлювали побажання змінити санкційний режим. І вдалося продовжити санкції. Але, на превеликий жаль, навряд чи зараз можливо посилити ці санкції. Я думаю, що така можливість може з'явитися лише в тому випадку, якщо будуть якісь нові прояви агресії, причому такої масштабної агресії з боку Росії. А от точкові санкції проти тих, хто брав участь в подіях 25 листопада з боку Росії, також певні санкції з боку США, вони можливі. Зараз головне – це переговори. Головне, чого хочуть досягнути Німеччина і Франція, безумовно, і Україна, забезпечити вільний прохід кораблів, які йдуть в українські порти через Керченську протоку. Дякую вам за цю розмову. На мої питання відповідав політолог Володимир Фесенко. Дійсно, на жаль, Європа зараз приділяє Україні уваги менше, ніж могла б. Якби власних проблем не було так багато, от лише одна з них – Брекзит. Це слово вже починає набридати, хоча процес виходу Британії з Євросоюзу ще навіть не почався. Суперечки навколо Брекзиту в Європі настільки відчутні, що їх називають однією з найбільших політичних криз після Другої світової війни. Продовжить тему Світлана Чернецька. Це був чи не найдраматичніший тиждень в сучасній британській політиці і найгостріше протистояння двох гілок влади – парламенту та уряду. Депутати показали, що не йтимуть сліпо на поводу у прем'єра і розгромили уряд у ключовому голосуванні щодо Брекзиту. Поразка з різницею 203 голоси – це найбільша невдача прем'єра за всю історію країни.
Що ж буде далі? Наразі існує 4 варіанти розвитку подій. Це дочасні вибори, Брекзит без угоди, нові домовленості з ЄС та другий референдум. Давайте розглянемо кожен. Цього тижня уряд опинився на краю прірви. Фактично він отримав двійку від парламенту. Депутати категорично не підтримали угоду, яка стала результатом болісних переговорів між Лондоном та Брюсселем. І окрилений такою перемогою лідер парламентської опозиції Джеремі Корбін навіть ініціював вотум недовіри уряду. Цей уряд підвів нашу країну. Він не здатний керувати. Він програв у найважливішому питанні на сьогодні – голосуванні щодо Брекситу. Будь-який інший прем'єр уже подав би у відставку, і країна отримала би змогу вибрати той уряд, який хоче. Це наш обов'язок – висловити недовіру. Утім, Тереза Мей йшла на голосування доволі впевнено. Вона розуміла, попри невдоволення угодою з Брекзиту, особисто вона матиме цілковиту підтримку соратників-консерваторів. Бо вотум недовіри уряду для них – це ризик втратити владу. Головне питання наразі таке – наскільки руйнівним для країни буде уряд лейбористів Джеремі Корбіна? Так, ми маємо труднощі щодо Брекзиту, але не буде нічого гіршого, ніж уряд Корбіна. Тож Тереза Мей та її міністри усе ж отримали підтримку депутатів. Утім, вірогідність дочасних виборів залишається, якщо прем'єр врешті визнає свою безпорадність і подасть у відставку. Брекзит без угоди – те, чим лякає депутатів Тереза Мей. Вихід із ЄС без домовленостей загрожує катастрофою британській економіці. Адже усі європейські закони раптово втратять чинність. Очікується навіть перебої з постачанням харчів та ліків. Фунт стерлінгів останні два місяці нестабільний, і наступний місяць не буде кращим. Попереду багато невизначеності. Найбільше національній валюті загрожує сценарій виходу без угоди. І схоже, що зараз дедалі більше людей це розуміють. І хоча цей варіант має найменше прихильників у владі, він дуже ймовірний, бо якщо всередині країни не дійдуть згоди, то 29 березня об 11 вечора Брекзит відбудеться автоматично. Нові домовленості з ЄС. У Брюсселі неодноразово наголошували, угода щодо Брекзиту остаточна і перегляду не підлягає. Цей документ справді народжувався в муках, і його затвердили усі 27 країн Євросоюзу. Звісно, в ЄС дуже розчаровані і поразкою угоди на голосуванні і масштабами цієї поразки. Адже в Брюсселі дуже хочуть уникнути сценарію виходу Британії без угоди. Тож зараз серйозно думатимуть, чи варто пропонувати поступки в такій ситуації. І справді риторика європейських лідерів змінилася. Брюссель готовий щонайменше відтермінувати дату Брекзиту, а ще вислухати нові пропозиції Лондона. Другий референдум, те, що ще кілька місяців тому вважали неможливим, зараз виглядає єдиним виходом із глухого кута. Парламент та уряд не можуть домовитися щодо умов розлучення з ЄС. То чи не час знову звернутися до людей і уточнити їхню думку? Це Редкар, місто, яке проголосувало за Брекзит. Утім, тепер тутешні жителі вже не такі певні щодо виходу. Дивлячись на все, що відбувається, я розумію, що краще було голосувати проти. Очевидно, що для мого покоління, 22-річних, бути європейцями відкриває багато можливостей. А зараз узагалі не зрозуміло, чим це закінчиться. Останнє опитування показало рекордну перевагу противників Брекзиту – 56% проти 44%. Та хоча все більше політиків схиляються до другого референдуму, серед них немає Терези Мей. Зараз у цьому скверику навпроти парламенту незвично тихо. Утім, групи журналістів із усього світу не поспішають складати намети та збирати техніку. Судячи з усього, наступні кілька тижнів у новинарів роботи буде достатньо. Уже у понеділок прем'єр має представити депутатам зміни до угоди з Брекзиту. І ще через тиждень парламент знову винесе документ на голосування. І наразі можливий кожен із 4 варіантів розвитку подій. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер».
Такого у Вашингтоні ще не бачили. Робота американського уряду заблокована, і коли закінчиться криза, невідомо. Сотні тисяч американських держслужбовців не отримують зарплату, а політики не можуть дозволити собі закордонні відрядження. Навіть прогнози МВФ негативні. Що далі? Розбирався Дмитро Анопченко. $5000 – саме стільки в середньому втратив кожен американський держслужбовець за час, поки триває шатдаун, підрахувала газета Washington Post. Роботу уряду зупинили 22 грудня, і відтоді 800 тисяч людей і без грудневої зарплати, і без премій, і без авансу за січень. Частина і досі сидять по домівках, у неоплачуваних відпустках, частину днями все ж викликали на роботу, але за дякую гроші їм не дають. Дійшло до того, що люди свої неоплачені рахунки в Конгрес принесли. Просто у кабінет лідера республіканців у Сенаті Мітча МакКоннелла. Я за воду заборгувала, за електрику. Оренду за квартиру заплатити не можу. І все тому, що немає роботи. Значить, немає грошей. Це не чесно, що президент нас усіх узяв у заручники. Начебто рішення однієї тільки людини. А у підсумку головний біль для всіх. Проблемою сильних світу цього. Американська делегація через шатдаун скасувала свій візит на Всесвітній економічний форум в Давос. І навіть у Білому домі катастрофічно не вистачає працівників. Гамбургери, картопля фрі та кола – це зовсім не сніданок студента. Ви будете здивовані. Але саме так тут, у Білому домі, зараз частують гостей. Справа в тому, що через шатдаун кухня зачинена. Тож Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, за свої гроші купляє фастфуд, щоб пригостити тих, хто до нього заходить. Ось так пригощали учасників національного чемпіонату з футболу. Столи із білими скатертинами і позолоченими канделябрами, горять свічки, а на дорогому порцеляновому посуді – картонні упаковки з дешевою їжею. Так, це фастфуд, і я сам за нього заплатив. Багато гамбургерів, піца ще була. Думаю, це краще, що ми могли подати. Дійшло до крайнощів. Новий спікер Палати представників, демократка Ненсі Пелосі, надіслала Трампу листа, мовляв, щорічний виступ президента. Про стан справ у країні організувати не зможемо. Шатдаун. І миттєво отримала відповідь. Дональд Трамп заборонив самій Пелосі використовувати урядовий лайнер, на якому вона мала летіти у відрядження. Мовляв, хоче на екскурсію, хай купує квитки на рейсовий літак. Але все це було б смішно, якщо б не було так сумно, бо страждають не тільки люди, а й економіка країни в цілому. Проблема ж у тому, що чим більше падіння економіки, чим довше воно триває, а ми з вами бачимо, що шатдаун вже налічує тижні, тим більший негативний вплив. Таку ж думку днями висловили в МВФ. Проблеми такого роду мають накопичувальний ефект. Затягувати не варто, далі буде гірше. Фонд закликає американську владу до компромісу. Там поки не наважуються назвати конкретні суми втрат і для США, і для світу, але інші економісти вже дають страшний прогноз. Найгірше, що може статися, це якщо шатдаун триватиме весь перший квартал. Економіка США тоді втратить 0,6% ВВП, це як мінімум $24 мільярди. Так далеко протистояння конгресменів-демократів із президентом-республіканцем навряд чи зайде, але поки кінця конфлікту не видно, і що не день, то новини – одна парадоксальніша за іншу. Це Майамі. Тут, в міжнародному аеропорту, один з терміналів тимчасово закрили. Через шатдаун не вистачає офіцерів, що займаються контролем авіабезпеки. Я збиралася у цьому терміналі стиковку здійснити. У мене пересадка тут. І що мені тепер робити? Це столичний округ Колумбія. Тут катастрофа у закоханих, шлюб зареєструвати нема кому. І мер Вашингтона видала надзвичайний указ, тимчасово наділивши себе правом оголошувати пару чоловіком і дружиною. Адже у багатьох і дата весілля призначена, і гості прибули. Ми все ж відсвяткуємо, але при цьому формально так і не будемо одружені, поки не отримаємо свідоцтво про шлюб. Це національний парк Еверглейд, де громадські організації збирають гроші, щоб крокодили не залишилися голодними. Інакше вони самі собі почнуть шукати їжу. Єдине, що добре, так це те, що платити за вхід більше не треба, адже більше нікому продати туристам квиток. А шеф-кухарі вашингтонських ресторанів спеціально для жертв шатдауну задарма накривають столи для ланчу. Його видають за службовими посвідченнями. До кафе з плакатами «Безкоштовна їжа для держчиновників і їхніх сімей» тепер величезні черги. Якраз на середині шляху між Білим домом і Конгресом. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
У світі розпал грипу. В Україні вірус убив уже 19 людей за цей епідсезон. 8 померли тільки за перші тижні цього року. Що за штам до нас прийшов та як від нього захиститися, знає Феруза Бегматова. Він атакує зненацька. Різко зникає внезапна температура. Та ми певні, пігулка швидко допоможе одужати. Я знаю, що піде простуди. От тільки така самовпевненість може дорого коштувати. Лише за 3 тижні цього року від грипу померло 8 людей, а від початку підсезону вдвічі більше. Серед жертв навіть лікар. Кожного дня ми приймаємо до себе в стаціонар не менше як 5-7-10 нових пацієнтів. Лише за минулий тиждень на грип захворіли понад 160 тисяч українців. Та більшість традиційно лікується вдома. Інколи навіть не маючи й гадки про справжній діагноз. Думали, що отравилась, да. Сладостями. Так батько згадує про початок хвороби старшої доньки, 16-річної Тетяни. Каже, їй значно погіршило вже на другий день. Ви намагалися її лікувати? Намагались, старались. Просто дуже різко. Ніхто не знав, що так різко. Коли до них прийшла сільський фельдшер, дівчина була вже непритомна. Швидка поміряла тиск, досить вже був високий, 210 на 120, температура 39,7. У вкрай важкому стані школярку госпіталізували в реанімацію Острозької лікарні. 5 днів за її життя боролися медики. Однак врятувати дитину не вдалося і 7 січня дитина померла. А пізніше встановили, дівчину вбив грип. Грип А, H3N2. Саме від такого типу вірусу померло і немовля в Запоріжжі. Цей агресивний штам називають Гонконг. Він дуже різко, дуже починається з різкого повищення температури до 39-40 у людей кашель, який не проходить. Трохи згодом стан може навіть покращитись. Це лично по моїм наблюденням у моїх пацієнтів. Тобто, вроді би, вже і температура спадає, вроді би, все йде на улучшення, а до сих пор пацієнт кашляє, проводимо обслідування, а там бронхіти, пневмонії. Вірусна пневмонія, особливо грипозна, дуже опасна. І, к сожалению, приводить к летальному ісходу. І саме цей штам вірусу нині шириться Україною. І хоча епідемії поки немає, епідпорог перевищено в 3 областях – Житомирський, Сумський та Одеський. А в Одесі та Луцьку навіть карантин у школах запровадили від вірусу подалі. Він уражає насамперед дітей малого віку і старшого віку 65+, є досить небезпечним для групи ризику, бо в цьому віці достатньо багато сукупних факторів, як то серцево-судинне захворювання, різноманітне порушення обміну речовин, діабет і так далі. А симптоми Гонконга – висока температура, сильний кашель, біль у м'язах та головний біль. Якщо у вас саме такі прояви, негайно викликайте лікаря. Це не значить, що всі хворі, які захворіли на респіраторну інфекцію, повинні бути госпіталізовані в стаціонар, звичайно. От є такі форми, не дуже важкі, з якими можна справитися в домашніх умовах. Але лікар повинен оглянути пацієнта в перші 2 доби. Далі медик може дати направлення на аналіз крові для точного діагнозу і обов'язково призначить ліки. Всі вважають, що вони розуміють, як лечити грип, що грип – це не дуже все, і ОРВІ, що це все не дуже складно. Прийшов, купив в аптеці те, що сказав фармацевт. Все це може викликати алергію, тому вам потрібно припинити приймати ці препарати і просто випити парацетамол. Це терапевт Свен Ельген з Брюсселя. Він говорить по телефону з пацієнтом, який скаржиться на біль у шиї. Від майже всіх болячок, зокрема і від грипу, тут, у Бельгії, один рецепт – парацетамол. А якщо цього недостатньо, то ще ацетилсаліцилову кислоту, тобто аспірин, знеболює та знижує температуру. Зазвичай цього досить. Якщо пацієнт кашляє, іноді виписуємо сироп від сухого кашлю. А от популярні в нас противірусні препарати тут не в пошані. Немає підтверджень, що такі ліки працюють. Найвідоміший препарат – це Тиміфлю, але немає підтверджень, що він діє. Існує багато побічних ефектів. Люди скаржаться на головний біль, проблеми з травленням, тому ми не виписуємо його. А це українка Олександра, мама 2 дітей. У Бельгії живе 6 років і раніше противірусні та імуностимулятори привозила з батьківщини. Якось так, звичка з України, напевно, що я... Теж вірила, що треба якось допомагати імунній системі боротися з вірусом, і тому треба давати якісь імуностимулятори. А потім якось мене тут впевнили, що
це взагалі не допомагає і тільки може бути зайве навантаження для твого організму. Тому я просто перейшла більш-менш на те, що тут радять лікарі. Загалом бельгійський медичний підхід можна описати коротко – нічого зайвого. А через три дні – додатковий огляд. Бо іноді грип може перейти в пневмонію або що. Та незмінними для будь-яких країн та медичних традицій є базові рекомендації вчасно звернутися до лікаря і залишатися вдома без трудового героїзму. А ще лікарі радять робити вакцинацію проти грипу навіть під час і під сезону. На сьогоднішній момент єдине і лучше средство профілактики специфічне – це вакцинація. От тільки зараз ситуація в Україні ускладнена іншим фактором. Окрім сезону грипу, у нас майже в усіх регіонах спалахи кору. Знову ж таки, через низький рівень щеплень. І ситуація виходить тупикова. Аби приборкати кір у МОЗі, оголосили масову вакцинацію. От тільки це може посилити захворюваність на грип. Ніхто не виступає проти вакцинації, її треба робити, її треба робити постійно. Але коли йде рост епідемічного грипу, ну, было даже такое положение, когда вот были эпидемии гриппа серьезные, то иногда в свое время останавливали даже плановые вакцинации по ряду причин. Загалом небезпечний грип зараз шириться не лише Україною, а усім світом. І майже всюди є смертельні випадки, особливо серед дітей. А от в Україні епідеміологічний пік прогнозують уже за кілька тижнів, на початку лютого. Феруза Бегматова, Андрій Анастасов, Сніжана Сидорук, Олена Абромович, Богдан Савруцький, Євген Камінський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ось це питання масової вакцинації проти кору у розпал захворюваності на грип активно дискутується в Україні. До яких висновків дійшла професійна спільнота лікарів? Давайте спитаємо про це Ольгу Богомолець, голову парламентського комітету з питань охорони здоров'я. Вона зараз на зв'язку зі студією нашої програми. Пані Ольго, я вас вітаю. Міністерство охорони здоров'я у розпал сезону грипу почало кампанію боротьби проти кору. Чи погоджуєтесь ви, що це справді небезпечно? Насправді, проведення масової вакцинації проти кору, тоді, коли в країні розвивається епідемія грипу, є надзвичайно небезпечним і дискредитує саму ідею і мету вакцинації. Для чого робиться вакцинація? Щоб створити колективний імунітет. Коли дитина може бути заражена грипом, але ще не бути ніякої симптоматики, тобто вона ще не хвора, в цей момент їй зробити вакцинацію кором, це може призвести до надзвичайно негативних наслідків і ускладнень. Чи можна робити вакцинацію під час епідемії грипу? Можна індивідуальну, відповідно до календаря щеплень. Але робити масовий спецназ, що, власне, зараз робить МОЗ, на погляд Комітету охорони здоров'я і наших епідеміологів і інфекціоністів, більше зашкодить і приведе до ризиків. Тому Комітет охорони здоров'я звернувся і до Ради національної безпеки, і до Кабінету міністрів, і до місцевих адміністрацій, повідомляючи їх про небезпеку. Зрозуміло. Ще одна тема є для розмови з вами. Це ситуація навколо медичних університетів у Києві та Одесі. Що взагалі відбувається? Кожного дня новини про рейдерство, захоплення приміщень, судові позови. Уляна Супрун звинувачує ректорів у корупції. Вони у відповідь міністерства звинувачують у беззаконні. МОЗ вирішив змінити юридичні особи вишів, об'єднавши кілька старих університетів у два нових, бо це єдиний формальний спосіб поставити нове керівництво. От як ви оцінюєте поведінку сторін у цих конфліктах і чим це, власне, може завершитись? Думка моя полягає в наступному. Якщо є ректор медичного університету, корупціонер, злочинець, він має відповідати по закону. І для цього є судові інстанції, правоохоронні органи, Служба безпеки, всі, які мають займатися злочинцями. І доводити, що вони злочинці. Знищувати університети заради того, щоб замінити ректора або притягнути замість того, щоб його притягнути до відповідальності, є катастрофічно неправильно. Знищуючи Кримський медичний університет, який сьогодні працює в Криму, внаслідок цього вийде, що коли Крим буде Україною,
єдиною цілісною Україною, а не окупованою територією, тоді вийде, що у нас немає Кримського медичного університету. Знищення Луганського університету і спроба об'єднати його з Київським призведе до того, що люди, які з Луганська, то саме з Донецьким університетом, ризикуючи власним життям, вивозили документи, печатки для того, щоб в Україні працював Луганський і Донецький університет, вони їхали працювати не в Київському, не в Вінницькому університеті. Вони їхали привезти сюди в Україну Донецький і Луганський університет. Тобто Донецький і Луганський університети мають працювати. І їх не можна знищувати шляхом злиття з Київським і Вінницьким тільки тому, що міністерству, керівництву міністерства потрібно поміняти ректорів. Це абсолютно навіть не протиправні, це антидержавницькі дії. І останнє цілком логічне питання, а що робити студентам цих університетів? Чим це загрожує їм? Що, чим загрожує оця вся колотнеча? Тим, що керівництво університетів займається судами замість того, щоб зорганізовувати роботу навчального процесу. Студенти не розуміють, що відбувається, підривається довіра взагалі навчального процесу. Що має робити профільне міністерство? Перше, затвердити врешті-решт стандарти лікування, щоб можна було зробити реформу освіти. Що має зробити Верховна Рада? Прийняти нарешті закон про вищу освіту і автономізувати заклади для того, щоб університети могли самостійно обирати собі керівництво. Наступне. Держава має сформувати державне замовлення і сплачувати за навчання, щоб воно було доступним для наших дітей. І четверте. Надзвичайно важливо. Держава має чітко на виході контролювати якість навчання відповідно до європейських стандартів. Чи щось з цього зроблено? Не зроблено нічого. Тобто замість того, щоб реально боротись за якісну медичну допомогу, яка починається з якісного навчання студентів, профільне міністерство просто займається з'ясовуванням стосунків, витрачанням часу, витрачанням простору, коштів, енергії, не абсолютно, яка не спрямована на досягнення кінцевої мети – покращення медичної допомоги українським громадянам. Тому, на мій погляд, позиція міністерства не тільки по цьому питанню, не тільки по вакцинації, не тільки по медичним університетам, є надзвичайно непрофесійною. Ну що ж, зрозуміла ваша точка зору. На мої питання відповідала Ольга Богомолець, голова парламентського комітету з питань охорони здоров'я. Цієї зими у новинах тема газу. Не тільки того, так би мовити, політичного газу, про який вже всі звикли бачити повідомлення у ЗМІ, звичайний побутовий газ, на жаль, також серед заголовків. Грузія, Росія, Франція. Географія вибухів охоплює всю Європу. Характер трагедій також різний. Об'єднує їх одне. Можуть постраждати звичайні люди. І ніхто не може відчувати себе на 100% безпечно. Чому, знає Олена Зоріна. Далі її матеріал. Це не кадри терактів, а наслідки витоку газу. Франція, Грузія. Росія і Україна – це лише хроніки останніх кількох тижнів трагедії, що забирають подекуди десятки життів. Ми, к сожалению, обречені на все більше кількість подобного роду інцидентів. Що ж стає причиною? Слегка пострадав. Вон він. Ти смотри, скільки людей живе. Діти всі. В голові що-то є у тебе або ні? Розпало, ну все бахло. Вибиті шибки і двері, задимлена квартира. Це жовтень минулого року, околиця столиці. Щось поставили родіварить, п'яні були, і взорвалась квартира. Марії і майже дворічному Максимку пощастило. На момент вибуху їх удома не було. Дізнались про все від сусідів. Ну, таке стекло було вибито. У мене просто подоконник ще потріщав на п'ятому етажі. Тобто тільки ремонт зробили і повністю тріснув. І той кліп не можу навіть зробити. На п'ятий поверх приходиться ходити пішком. Два місяці без газу і гарячої води. Тепер про цю історію нагадують новенькі пластикові вікна біля злощасної квартири. Чи живуть там забудькуваті горе-підривники – невідомо. П'ять хвилин і все. Говорить, було б достатньо, щоб взорвався весь під'їзд. Це ж хуже, ніж терорист.
Тепер 10 січня для мешканців цієї столичної хрущівки. Другий день народження. Дякувати Світлані, яка рано вранці прокинулася від запаху газу і забила на сполох. При большом взрыве, крупном взрыве нашего подъезда не было бы, а все остальные подъезды просто бы сложились гармошкой. Спочатку Светлана с чоловіком шукали витік самостійно. Когда пошли по квартире уже, именно в ванной, а в ванной вытяжка, вот там была вот газовая камера. Воняло везде, и пятый этаж, и наш этаж. Виявилося, джерело небезпеки зовсім поруч, за стіною, у сусідки. Когда поднесли к Ириной двери, очень громко пищал аппарат этот. Она громко, так что в подъезде было слышно, сказала, что да, это суицид. Она абсолютно одета была. И когда у нее попросили документы, она достала их с кармана курточки. Ірина перерізала газовий шланг. Яким насправді був її задум, поки що невідомо. Жінку, до слова, колишню вчительку початкових класів забрали у психіатричну лікарню. Та що буде, коли вона повернеться, ніхто не знає. Ми зараз от вийшли, я перекрила газ. Ми постійно перекриваємо його. Ми ложимося перекривати його обов'язково, тому що ми не знаємо, що буде, произойде. Мешканці будинку пишуть листи в СБУ, поліцію та прокуратуру з проханням розібратися в цій історії. І про всяк випадок намагаються убезпечити себе самостійно. Прийняли рішення своїми силами, так як квартира не опечатана, заблокують вхід в квартиру. Але не в усіх таких історіях буває хеппі-енд. Рахунок під час витоку газу йде на хвилини. Концентрация метана в воздухе для того, чтобы произошел хлопок, составляет всего 4%. То есть вот только запахло газом, можете считать, что у вас начала набираться критическая масса. Застрахуватися від божевільних чи неблагонадійних сусідів неможливо, як і передбачити, хто нехтує елементарними правилами безпеки. В холод увімкнені газові комфорки чи духовка – це додаткове джерело обігріву. А дедалі частіше й основне, коли люди переходять на індивідуальне опалення і встановлюють газові котли. Там, де з'являється газовий пристрій, там обов'язково має бути індивідуальний димовентканал, який має обслуговуватися належним чином. І це створює додаткову небезпеку. На практиці перевірка на безпеку приладів і їх підключення – це головний біль самого споживача. В облгазів, які мали ревізорські повноваження, від середини минулого року руки зв'язані. За це відповідає сам жилець. Він зобов'язаний заключити договор на обслуживание этого газового оборудования с любой компанией, которая имеет соответствующее разрешение на проведение этого обслуживания. Відтак дозволи і висновки про справність приладів, кажуть, тут стали добре налагодженим бізнесом. В Київській області за там где-то в далеких районах за 80 гривень за листочок, а там в Києво-Святошинському за 200. Вот это бизнес. Годі й казати про перевірку в будинках вентиляції і самих мереж. Експерти радять проводити їх хоча б раз на рік. Тим паче рахунки за це ЖЕКи та інші управляючі компанії регулярно виставляють. З людей стягується цей тариф, але потім він не йде, ці гроші, на безпеку, на технічне переобладнання, а йде в непрозорий спосіб в кишені осіб, які потім випливають у нас з журналу «Форбс». Внутрідомові сети непонятно у кого на балансі. Тобто вони не на балансі облгазов і вони не на балансі у ЖЕКів. І облгази, по большому счету, відповідають тільки за вхід в дом. Тому де наступного разу може вибухнути, не може передбачити ніхто. Це Фастів, місто майже за 80 кілометрів від столиці. Більшість мешканців давно гріються від газових котлів. Руїни на місці квартир, а замість речей – гори сміття. Тепер жити тут неможливо та навіть ходити вкрай небезпечно. Трагедія, що сколихнула всю Україну. Вибух у п'ятиповерхівці на Київщині забрав життя двох людей і залишив просто неба – 30 сімей. Що ж стало причиною? Витік газу чи щось інше? Слідчі встановлюють і досі. Котел, увімкнена комфорка або ж вибухівка. Чиновники, газовики і слідчі за місяць після трагедії чітких причин назвати не можуть. Усі чекають на результати експертиз. Офіційна робоча версія слідства – це вибух газу. По відсутствию сажі, по відсутствию там, по характеру самого взриву. Это вообще не напоминает взрыв после утечки газа. Сергій та Ірина втратили все. Вони жили на поверх вище від квартири, де стався вибух.
У нас диван там стояв, тут ми зробили невеличку робочу зону. Там не було що забирати. Те, що мали, які заощадження, все, побутова техніка, коштовності, ну, іграшки дитячі. Син зараз задає нам питання, мамо, чому? Дуже тяжко дитині пояснювати. Маленького Сашка та Ірини вдома не було, а от Сергій дивом вижив. Пролетів два поверхи і отямився вже під завалами. Підлога з-під низу почала летіти вверх. Якесь таке незрозуміле ярке світло. Марія з дітьми залишилися неушкодженими, хоча житло теж зруйноване вщент. Ось моя квартира. Тут ми починали робити ремонт. Це моя квартира. Тут у нас було дві кладових. Біля цієї стіни стояла, знаходилась ліжка, на якому ми в момент зриву якраз ще лежали. Я і діти. Сергій кілька тижнів провів у лікарні, і попереду ще можлива операція. До всього 5 тисяч гривень щомісяця тепер сім'я платить за оренду квартири. Міська влада виділила майже 90 тисяч гривень кожній постраждалій родині. Та цього замало для тих, хто втратив усе. Ми сформували пакет документів щодо виділення коштів з резервного фонду державного бюджету в сумі 18,5 мільйонів гривень. Для придбання житла для відселення мешканців постраждалих квартир. У мерії обіцяють, рішення може бути найближчим часом. Зараз я чую березень місяць. Люди добрі. Який березень? Ми на вулиці без нічого. Півтора зруйнованих під'їзди відновленню не підлягають. Їх треба відбудувати наново. А в решту будинку вже повернулися люди. Комунікації, в тому числі і газ, підключили. Олена Зоріна, Сергій Килимник, Вадим Свиридонов та Ірина Дяченко. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Це подробиці тижня, ми продовжуємо. Ювілей, який варто не загубити серед інших зимових свят. Перший президент України Леонід Кравчук відсвяткував 85-й день народження. Серед гостей були і наші кореспонденти. Давайте подивимось. Маємо те, що маємо. Ця фраза вже давно стала афоризмом, а її автор увійшов в історію як батько української незалежності. Леонід Кравчук – перший президент України. Завдяки вам, Леоніде Макаровичу, Україна і скористалася унікальним шансом, що випадає один раз на століття. Але ви не просто чекали на шанс. Ви були одним із тих, хто цей шанс створював. І кожного дня здійснювали послідовний, часом непомітний демонтаж московської влади на українській землі. На сцені оперного театру два президенти. У залі мало не весь український політикум. Леоніда Кравчука вітають з ювілеєм. У січні йому 85. Всі без винятку дякують за досягнення. Саме Леонід Макарович стояв у витоків, і створення нашої незалежної держави є надзвичайно символічним. Людина, яка пройшла багато різних випробувань, багато різних періодів життя, і в тому числі і період радянської влади, знайшла в собі сили стати на сторону справедливості. Стати на сторону справедливості – це вийти з лав Компартії у 91-му і піти на перші в історії Незалежної України президентські вибори безпартійним. Тоді Леонід Макарович переміг у першому турі – 60% за. Саме за часів його президентства були створені всі державні інституції. Сформована армія і розпочато перші реформи. І головне – Україну визнали у світі. Було правильно, що він був самим першим президентом України. Тому що всю ситуацію, все як розгребти, як розкладку цю зробити від того комуністичного режиму. Та сам Кравчук аналізує не лише свої досягнення, а й поразки. У новій книзі перший про владу. Я подивився на владу збоку. І ви знаєте, я побачив там тільки багато цікавого, чого я раніше просто не міг навіть побачити, тому що десь був зав'язаний на цих питаннях. Зараз Леонід Кравчук пише політичні мемуари і активно займається громадською діяльністю. 100% інформована. Людина, яка зараз знаходиться поза політикою, але ніколи з політики не виходила і завжди присутня у всіх подіях, які відбуваються. Сам ювіляр каже, те, що українці все пам'ятають, для нього надзвичайно цінне. І хоча Леонід Кравчук пішов з активної політики, планів іще має вдосталь.
І Юлія Жешко, подробиці тижня, телеканал Інтер. Це були подробиці тижня. До зустрічі наступної п'ятниці.